Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Луганські плавці з інвалідністю привезли 11 медалей зі спартакіади. У сєвєродонецьких школах хочуть встановити інфрачервоне опалення. Україна здобула перше золото Олімпіади. У Слов'янську відбулась 10-та відкрита обласна спартакіада «Повір у себе» на призи Героя України та заслуженого майстра спорту Віктора Смірнова. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Участь у змаганнях взяли понад 100 юних спортсменів. Луганську область представили 8 учасників, які за результатами спартакіади завоювали 11 медалей. Так, Вікторія Гордієнко отримала 3 золота, Євгенія Григорова виборола 2 золоті медалі й 1 срібну. Ще одне перше місце для Луганщини за воював Олександр Нікіченко. Крім цього, бронзові нагороди взяли Сергій Гура, Денис Калівенко, Георгій Сум та Юрій Ямнов. Зауважу, що тренують наших спортсменів Олексій Ганусенко та Надія Можаєва. У сєвєродонецьких школах хочуть встановити інфрачервоне опалення, повідомляє офіційний сайт міста. Так, у загальноосвітній школі номер 15 вже відбулося відкриття індивідуального теплового пункту. Однак, як резервне джерело, зберегли і стару систему опалення. Тож, у випадку надзвичайних ситуацій, в ручному режимі можна перемкнути навчальний заклад з нової системи опалення на попередню. Крім того, вже здійснено реконструкцію систем опалення та установки модульних теплових пунктів у школі номер 10 і в дитсадку номер 19 «Ластівка». Очікується, що введення цих технологій зменшить використання теплової енергії на опалення, знизить витрати та створить належні санітарно-гігієнічні комфортні умови для перебування дітей і працівників в навчальних закладах. Українцям можуть вдвічі підвищити тариф на вивезення сміття. З такою пропозицією виступило Державне агентство з питань енергоефективності та енергозбереження, повідомляє ТСН. Зауважу, на сьогодні на одну сім'ю вартість цієї послуги становить у середньому 31 гривню. Якщо ж новацію затвердять, то вона збільшиться до 65 гривень. Однак у відомстві зазначили, що більшість українців різниці майже не помітять, адже плата за вивезення сміття потрапляє під субсидію. Україна здобула золото Олімпіади, повідомляє УНІАН. 29-річний спортсмен з Миколаєва Олександр Абраменко приніс перше місце на іграх у Пхьончхані та в історії української лижної акробатики – фрістайлу. У першому кваліфікаційному фіналі спортсмен посів третє місце. У другому відбірковому фіналі українець знову ідеально виконав стрибок, зайнявши четверту сходинку. Це забезпечило йому вихід у суперфінал. На вирішальному ж етапі Олександр бездоганно виконав всі елементи, ставши переможцем Олімпійських ігор. Ігор 2018. Українець отримав від суддів 128,51 бала. Зауважу, що на другому місці представник Китаю Цзя Цзунян, а бронзову медаль Олімпіади здобув спортсмен з Росії Ілля Буров. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.